А тепер дивіться. Оцього Олес. Де повиривало, ви бачите, легенько руками знялося, нічого нема. Ну теоретично це мені кусочок, тут треба посадити часник, цибулю, то я пройшовся. О, ну як ви бачите, прийшлося це 105, від мотоблока 105 серії на 32 шестигранник. Тут я розказував, що я осі зробив. Так от, ото з краю я зняв ножа, тут такий ніж кривий. На 105-ках він йде попід редуктор, а тут нічого не поставиш, тут приходиться прямі ставити. То я на всякий случай, та як ви бачите, попід забор йду, я ще поставив такий диск. На ньому труба приварена, він туди просто від руки забивається легенько і так стоїть. Як ви бачите, я фрезерував ротуваторами на другій передачі пониженій. Ну, що мені паршиво, як ви бачите, я трохи, зверніть увагу на цей тросик, це рідний тросик. Кермо вправо вивернути не можна. Вліво, оце я додатковий тросик давав на понижені передачі, я на понижених фрезерував, то лівий дозволяє вивернути руля. Цей тільки можна, дозволяє вивернути наліво. А як вивертаєш направо, він зовсім натягується. Треба рідний трос міняти і ставити трохи довший. Ну такий, якщо вдасться ще точно такий знайти, купити, то я поставлю такий. О, бо кермо не можна вивертати. Коли вивертаєш кермо на бік, відповідно, отак я покажу, ви бачите, якщо я на ліву сторону вивертається кермо без всяких проблем, то є, йдеш з боку, нічого не затаптуєш, фрезеруєш. О, і два тросика, вони гарно стоять наліво. Ну коли направо вивертаєш, то оцей тросик його починає тягнути і вмикаються одночасно з пониженими, вмикаються самі по собі повишені передачі. Ну як ви бачите, тут дехто казав, що не потягне ротуватори, дуже гарно тягне, ротуватори легенько йдуть. Хочу, тут питали мене, на яку глибину. Дивіться, якщо брати від центра шестигранника до кінця ножа ротуватора, виходить, якщо від центра брати, 21 сантиметр. Якщо ж десь, а я йшов десь тако заглиблювався, то тут глибина приблизно до 30 сантиметрів я брав глибини. Ну і все, що я вам можу сказати, так що я фрезернув трошки, можна вже буде посадити там частичок, цибульку. Воно, цей мотоблок справився, ну це не вейма. От мені щось більше подобається веймурські двигуни, вони чистіше роблять. Це робить, все тягне на малові газові, тягне легесенько, все. Нагрузки ніякої не чувствується. На такій глибині ви самі чули, що двигун практично пів потужності працював. Ну, оце я вам показав, як переробляти ротуватори з 32-го вала на 23-й. Воно пройшло випробування і працює. Так що ніяких проблем в цьому немає. Бажаю всім здоров'я і наснаги в вашій праці. Ми переможемо! Слава Україні!